Настав час дізнаватися про спортивні новини. У студії працює Олександр Хрищенко. Мої вітання. Говоримо сьогодні про баскетбол. Після розпаду БК «Кривбас» єдиною, хто залишився представляти Кривий Ріг на високому рівні в чемпіонаті України, є команда Криворізького педагогічного університету. Нещодавно підопічні Олександра Порохненка за щасливим перебігом подій зуміли не проїхати повз зупинки під назвою «Плей-офф». У півфіналі матчів на вибування вищої ліги криворіжцям дістався один з фаворитів – Івано-Франківська «Говерла». Перша дуель суперників пройшла у івано-франківських пенатах. Вже в стартовій чверті «Говерла» здобула комфортні плюс 9. Але до великої перерви наші хлопці все ж зуміли втриматися в грі. Мінус 5 очок за підсумком 20 хвилин гри не виглядали чимось катастрофічним. На жаль, розвинути успіх не вдалося. Більше того, господарі повністю встановили гегемонію на паркеті і спокійно довели справу до перемоги з рахунком 74-59. Кращим снайпером у складі обох команд став Сергій Старцев, в індивідуальній скринці якого опинилось 16 очок. Заробив дабл-дабл і зовсім трішки не дотягнув до трипл-даблу Євгеній Сергійчик. У нього 10 підборів, стільки ж результативних передач та 8 очок. Вже на третій день після цієї гри дуелянти зустрілись у Кривому Розі на матчі відповіді. Із 5 очних зустрічей суперників 4 рази перемагали івано-франківці. Єдиний виграш КДПУ якраз прийшовся у рідних стінах. Перемога над таким грізним опонентом давала вболівальникам оптимістичні прогнози. Адже тут, на рідному паркеті, гранди Суперліги неодноразово поступалися Криворізькому середняку. Дебют вийшов у команди Олександра Порохненка вдалим. Виграна у 5 очок стартова 10-хвилинка підняла настрій місцевим шанувальникам університетського колективу. Але потім у командному конвеєрі криворізців почали відбуватися перебої. Суперник вигравав щит і почувався все впевненіше. Вирішальною в матчі стала заключна чверть, яку господарі віддали Говерлі. Фінальна сирена сповістила про поразку КДПУ з рахунком 77-96. Тепер на команду з Кривого Рогу очікує бронзова серія. Хто цього разу опиниться по іншу сторону барикади, стане зрозуміло 18 травня. Це буде або Львівська політехніка, або команда з Южного «Хімік-2». Шановні прихильники спорту, на сьогодні це вся інформація. В студії для вас працював Олександр Хрищенко. Залишайтеся завжди у вирі спортивних подій разом з Руданою. До наступних випусків і щасти вам!